В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Володимир Степанов. Доброго вечора. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. А зараз коротко про головне. У Миколаївському міському центрі зайнятості відбувся ярмарок вакансій. На площі Соборній студенти організували мітинг проти забруднення навколишнього середовища. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» вдруге протягом цього сезону переміг «Київбаскет». 14 приватних та державних підприємств міста пропонували роботу миколаївцям віком до 35 років. У Миколаївському міському центрі зайнятості відбувся ярмарок вакансій. 127 вакансій пропонували сьогодні представники миколаївських підприємств міста містянам. Заробітна платня, яку пропонують роботодавці, від мінімальної до 12 тисяч гривень. З тих шукачів роботи, які сьогодні бажають бути працевлаштовані, ми, звісно, працевлаштуємо хоч відповідну частку якусь з цих безробітних. Дізнатися інформацію щодо робочих місць, вимоги до претендентів з міст соцпакету, залишити резюме та домовитися про співбесіду кожен присутній міг, проконсультувавшись з представниками підприємств. Ірина Сизоченко, представниця міської лікарні номер 5, розповідає про вакансії, що пропонує підприємство. Говорить, поки ніхто з присутніх не підходив. Чекає. На даний момент ми пропонуємо багато вакансій. Це інженер-енергетик, електрозварник. Нам потрібні акушерки та начальник відділу кадрів. Це що? Друг, це верстка чи редагування? Так, ну у вимогах там є і знання ПК, і знання принтеру. Олена Руснак на обліку як безробітна, числиться 5 місяців, має дві вищі освіти, спеціальність філолог. Спробувала себе в різних галузях, працювала вчителем, офіс-менеджером, контент-менеджером. Якщо якась нова вакансія буде, щось цікаве з перспективою розвитку, то я не проти. Звичайно, щоб робота подобалась, зарплатня і те, щоб були перспективи розвитку. Віталій Щерьогін шукає роботу у галузі IT-технології або електроніки, де досвід чоловіка 9 років. Яку б хотів зарплатню, не сказав. Говорить, тут такої не пропонують. То, що я пройшов мимо. Те, що я пройшов повз тих, хто пропонують роботу, то там таких вакансій немає. Ну, я прийшов тільки зі своєю ціллю. Можна, звичайно, подивитися щось інше, теж цікаве. Ну, ще не все встиг пройти. В результаті сьогоднішнього ярмарку 30 безробітних запросили на співбесіду для подальшого працевлаштування. Вікторія Андрушків, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Нагадаємо, у січні та лютому 2019 року у Миколаївському міському центрі зайнятості зареєструвалися як безробітні 1027 осіб віком до 35 років. Із них 410 працевлаштувалися, 117 відвідали курси, 76 взяли участь у громадських тимчасових роботах. У Миколаєві на площі Соборній відбувся мітинг. Студенти у такий спосіб намагалися привернути увагу влади до екологічних проблем, зокрема до глобального потепління та забрудненості навколишнього середовища. Зібралися студенти трьох навчальних закладів – Національного університету імені Василя Сухомлинського, університету кораблебудування та коледжу транспортної інфраструктури. Проблема в людях, які не розуміють, що варто берегти свою землю. І наша задача – донести до тих, хто це не розуміє, нашу думку, щоб покращити екологічну ситуацію хоча б в Україні. Ми прийшли сюди, щоб захистити нашу природу від забруднення, бо вона гине. Якщо хочеш починати міняти світ, світ потрібно починати з себе. Планети Б не існує. З такими надписами студенти тримали в руках плакати. По черзі доповідали про різні екологічні проблеми. Потеплішання, вирубка лісів, підйом рівня води в водоймах тощо. В заході, який набув популярності останні 3 роки і почався із маленького голландського містечка, сьогодні беруть участь всі країни світу. Останні 2 роки долучилася і Україна. Нам запропонували взяти участь в цьому заході канадські партнери, і ми з задоволенням відгукнулися. Учасники акції, прослухавши всі доповіді, почали запускати повітряних зміїв. Зібралось близько 100 студентів. З міської ради так ніхто і не вийшов. В Україні страйки також відбувались в Києві, Харкові, Тернополі, Дніпрі та Запоріжжі. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.
Цього року майже на 10 мільйонів гривень збільшено фінансування на розвиток інклюзивної освіти на Миколаївщині, що становить 16 мільйонів. Протягом минулого 2018 року у навчальних закладах області втричі більше дітей були охоплені інклюзією. 182 дитини з особливими освітніми потребами на Миколаївщині перебувають на інклюзивному навчанні. 138 дітей у 118 класах 70 шкіл області і 44 дитини в дошкільних закладах освіти. Інклюзивні класи у загальноосвітніх школах створюються на підставі заяви батьків дитини та з висновком від інклюзивно-ресурсного центру. Ганна Колеснік – мати шестикласника Олега. Перші два класи хлопчик навчався на загальній основі. Я приходила на перервах і допомагала йому в обслуговуванні. Вже з третього класу ми оформили офіційно інклюзивне навчання. Клас став інклюзивним, отримав статус інклюзивного. І ми з вчителем зробили висновки, що ми багато втратили за цих два роки. Ганна Колеснік, маючи педагогічну освіту, стала асистентом вчителя у інклюзивному класі сина. На сьогодні у нас 103 асистента вчителя, це в закладах загальної середньої освіти, і 27 асистентів-вихователів. У Миколаївській школі номер 19 навчається 8 дітей із особливими освітніми потребами. Олег Колеснік каже, окрім мами-асистента, йому допомагають друзі. Мій день проходить без остановок. Мій день триває без зупинок, Дуже важко. Бігаємо поверхами. То третій, то другий, то перший. Непогано було б пандуси, ліфт на всі поверхи, крім бібліотечного. Ще б додали сходохід, щоб ще зручніше було поверхами ходити. Хотілося б парту, яка регулюється по висоті, по нахили, по всьому. А взагалі зручно. На розвиток інклюзивної освіти на Миколаївщині у 2018 році було виділено 9,2 мільйонів державної субвенції та ще 7 мільйонів із обласного бюджету. 6 мільйонів на оплату праці фахівців, які працюють в інклюзивних класах і спеціальних класах з дітьми. І на придбання корекційного обладнання під кожну дитину і в клас, де працюють такі діти. Частину грошей витрачають на корекційно-реабілітаційне обладнання. Розвиток дрібної, грубої моторики, налагодження її емоційно-вольової сфери, тобто для того, щоб дитина могла зняти напруження, і для того, щоб вона могла розслабитися, налаштувати на роботу. Діти ж не знаходяться окремо десь, і весь клас має можливість також в цьому приймати участь. Я грав на гітарі, вона зроблена із лего, і її можна запрограмовувати на планшеті. У Миколаївській школі номер 1 імені Олега Ольжича 6 дітей із особливими освітніми потребами. Директор школи Володимир Заєць говорить, гроші, виділені за рахунок субвенції, витрачають в повному обсязі, аби діти могли бути активними учасниками навчального процесу. Наша школа стоїть в черзі на капітальний ремонт приміщення. Якраз всі дані, потреби даних учнів буде враховано. Наприклад, будуть облаштовані і пандуси, або спеціальні підйомники, так і спеціальні туалети для того, щоб кожен учень міг почувати себе комфортно. Володимир Заєць каже, бачив рівень інклюзії у Німеччині. Вони цілий день взаємодіють з учнями, і вони не відчувають себе якимись покинутими чи якимись не такими, як усі. Тобто, наразі я дуже хочу, щоб наша школа стала такою європейською, де б кожна дитина себе почувала впевнено. Валентина Гурова, Вікторія Андрушків, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. У Вітовському районі внаслідок дорожньо-транспортної пригоди загинув водій позашляховика. Сьогодні, 15 березня, приблизно о 4-й годині ранку на автодорозі Т-1508 Калинівка-Снігурівка поблизу села Партизанське Вітовського району водій, керуючи автомобілем BMW X5, за попередніми даними, не впорався з керуванням і виїхав за межі проїзної частини у кювет.
де сталося зіткнення із деревами та подальше перекидання транспортного засобу. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди 45-річний водій позашляховика загинув на місці події. Слідчі за вказаним фактом проводять розслідування кримінального провадження, розпочатого за ознаками частини 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, що спричинило смерть, призначення проведення відповідних експертиз». У Миколаєві напали на поліцейського. Ввечері 14 березня патрульні прибули на виклик в бар на вулиці Янтарній у Корабельному районі. Нетверезий чоловік заважав іншим відвідувачам. Поліцейські зробили чоловіку зауваження. Проте у відповідь чоловік почав агресивно поводитися і вдарив кулаком в обличчя одного з патрульних. 56-річного зловмисника відвезли у відділення поліції. За напад на правоохоронця йому загрожує до 5 років в'язниці. У крові чоловіка медики виявили 2,45 проміли алкоголю, повідомили у відділі комунікації поліції Миколаївської області. У рамках інформаційної програми «Стоп булінг» у Миколаївській загальноосвітній школі номер 36 для дітей 7, 8 та 9 класів відбувся квест «Знай, дотримуйся, пам'ятай». У декілька етапів школярі виконували завдання. Їм допомагали рятувальники, представники патрульної поліції, управління юстиції, соціального захисту. Були різні локації. Одна з локацій – це була локація патрульної поліції, де ми нагадували дітям і перевіряли їхні знання на правила дорожнього руху. Це дуже порадувало, тому що всі діти знали правила дорожнього руху, але тим паче ми все-таки повинні їм це постійно нагадувати, тому що саме цінне в нашому – це є життя та здоров'я. Співробітники ДСНС запропонували дітям виконати 6 завдань з пожежної та техногенної безпеки, продумати правильність дій під час екстрених ситуацій. Правильно, чим можна тушити при відеозв'язку пожежної. Берем не 11, а 10 баллов, а то причине, что некоторые очень похожи. Розповіли, як реагувати у разі виникнення пожежі та надзвичайних ситуацій. Треба було зібрати валізу головних речей, які мені можуть понадобитися в евакуації. Ти про це знала раніше? Так, але я з цим не зовсім часто стикувалася. Мені дуже сподобалося. Я хочу, щоб такі квести проводили більше. Це наша чергова кампанія, інформаційна кампанія, яка присвячена програмі «Стоп булінг». Сьогодні ми працювали з школярами 7, 8 та 9 класу. Був правовий квест, який дуже успішно, на мою думку, пройшов. Діти показали гарні знання, тобто результатами ми задоволені. Бачимо певні позитивні результати роботи з нашими школярами. Всього участь брали 3 команди. Переможці отримали грамоти, сувеніри та профілактичні листівки. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві у бібліотеці філії номер 2 відкрилась виставка дітей з інвалідністю «Вільні крила». Організатор виставки – Ірина Чайка. Автори експозиції – її підопічні. 8 дітей від 8 до 18 років. Представили 66 робіт. Виставка по проєкту, тривалому проєкту, який тривав вже у нас 2 роки – арт-терапії. Тут представлені роботи дітей, які перенесли рак, 2 дитини у нас. Також роботи дітей з ДЦП. Дівчинка у нас з дислексією. Тобто за кожною роботою стоїть дитина, яка потребує підтримки. Я Чайка. Це мій творчий псевдонім. Я Чайка, я вчу своїх учнів літати, скажімо так. А ще вільні крила, тому що нашим дітям
дітям з інвалідністю тяжко навіть далі ходити. Але у своїх роботах вони свободні, вони можуть творити, що їм заманеться. Тому вони вільні у своїх роботах, тому вільні крила. Із 66 робіт 16 належить 13-річному Олегу Колеснікову. Написані цього року, говорить, найбільш близькі йому дві з них. Ну, мені подобаються апельсини. Вони такі отримались великі та дуже гарні. Це найулюбленіша моя картина наразі. Малював я її недовго, Ван Гога. Десь один день я її малював. А ні, я її домальовував ще, тобто два дні. Ну, я відчував, а саме це бачив, що так має бути насправді, що у мене все вийде. 11-річна Поліна Довгих для виставки написала 5 картин. Розповіла, чому почала малювати. Почала я малювати десь 2 роки тому. Я почала малювати, тому що мені хотілося чогось нового. Я не зовсім розуміла, що і де моє захоплення. Всі ходили до якихось гуртків, а мені також хотілося. Тому я вирішила, що буду малювати. Я полюбляю виражати в картинах почуття, емоції. Мене надихає те, що, наприклад, я на вулиці сижу, і там я бачу небо. Я вдивляюсь в її його переливи, в його барви, і тоді я знаходжу для себе якісь нові відтінки і нові барви. Я можу виділити одну картину, на жаль, вона отам висить, це крокус у горах. Вона мені дуже подобається саме тим, тому що дуже близька мені по характеру. Я дуже люблю таку горну тематику, для мене це дуже важливо. Насправді, кожна картина для мене особлива. Найстаршому Микиті Кучеренку 18 років. На стінах 10 його робіт. Почав малювати 2 роки тому. Розповів, що найбільше полюбляє зображати. Я люблю море рисувати. Я люблю море малювати. Захід сонця обожнюю просто. Ну так, природу більше. Я полюбляю обирати конкретні кольори. Взагалі різні, але ось я знайшов колір і все. Потрібно обов'язково його додати. Ось моя найулюбленіша картина. Це захід сонця. Вона називається саме «Золоте сонце». Ось це моя найулюбленіша чомусь. Виставка триватиме до кінця квітня. Всі роботи виставили на аукціон. Їх можна придбати як в бібліотеці, так і в соцмережі Facebook. Гроші віддадуть художникам. Євгенія Голубова, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» здобув 4-ту перемогу в останніх 5 матчах. У спорткомплексі «Надія» «Корабели» вдруге у сезоні завдали поразки «Київбаскету». Початок гри залишився за киянами. Гості долали оборону Миколаєва. Як результат, подвійна перевага «Київбаскета» за результатами першої чверті – 12-24. Надалі гра дещо вирівнялася. Миколаївці намагалися переломити хід зустрічі. По закінченню другої 10 хвилинки табло зафіксувало рахунок 30-39 на користь гостей. Найрезультативнішим гравцем чверті став атакувальний захисник Миколаєва Кейто Моера на рахунку нігерійця 11 очок. Після перепочинку господарі почали скорочувати різницю у рахунку. До кінця передостанньої чверті команда Віталія Чернія зменшила гандикап киян до 2 балів – 54-56. Боротьба на рівних продовжилася і в заключній частині матчу. Інтрига трималася до останнього. За 34 секунди до закінчення основного часу атакувальний захисник господарів Сергій Попов влучив трьохочковий та вивів свою команду вперед на один пункт. Гості обрали тактику фолу. Все той же Сергій Попов реалізував один кидок з лінії штрафних. Кияни мали 13 секунд на вирішальну атаку, але успіху не досягли. Підсумковий рахунок – 74-72, перемога Миколаєва. Поздравляю, Ніколай, з победою. Вітаю Миколаїв з перемогою. Вони билися до останнього, незважаючи на те, що після першої половини програвали близько 10 очок. Вийшли на другу половину битися, і вболівальники гнали їх вперед. Всі знають, що у них гарна підтримка. Щодо нашої гри, можу сказати тільки, що першу половину, я вважаю, ми провели відмінно. Дотрималися свого плану, відзахищалися на 30 очок, добре влучали, забили 40 очок. У другій половині почали допускати безглузді втрати. Наприкінці, зокрема, у мене також 2 втрати були непотрібні. Хороша победа. Гарна перемога Миколаєва. На зубах вирвали кінцівку. В принципі, більше немає чого сказати. Наставник господарів Віталій Черній говорить, задоволений характером підопічних. Зв'язок неба ми не вистачає.
Зірок з неба ми не хапаємо. Нам потрібно працювати як у захисті в першу чергу, так і у нападі. Звичайно, можна знайти багато недоліків, але самовіддача знову-таки була на тому рівні, на якому хотілося б. Розігруючий захисник корабелів Віталій Зотов розповідає, боролися за перемогу заради капітана команди Олексія Онуфрієва, який травмувався під час цього матчу. Нужна перемога в плані турнірної таблиці. Потрібна перемога в плані турнірної таблиці. Залишилося ще дві гри. Будемо налаштовуватися, так само грати, радувати вболівальників. Дякую вболівальникам за підтримку. Також втратили капітана сьогодні і билися до останнього за нього. І сподіваємось, що скоро видужає і все буде добре. Миколаїв наступний поєдинок зіграє знову вдома, 20 березня проти Хіміка. Кияни того ж дня гратимуть вдома проти Дніпра. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому у мене все. Більше інформації дізнавайтесь у наших наступних випусках. Всього найкращого, до зустрічі!